Безпечного проведення купального сезону 2021 року на території області відбулося ще в березні місяці засідання комісії ТРТНС, на якому всі ці питання були розглянуті щодо безпечного проведення купального сезону і дані відповідні доручення. Неодноразово до цього питання ми поверталися і розглядалися також на апаратних нарадах ці питання безпечного проведення. Давалися відповідні доручення. На території області під час купального сезону взагалі обліковано на сьогоднішній день 246 місць, це де традиційно люди купаються. І із цих 246 місць, значить, пляжів паспортизованих, у нас лише тільки 140. Це 27 оздоровчих закладів, де діти купаються, і пляжі загального користування 79. Повинно зазначити, що цифру 246, за цей рік ми збільшили на 20, досліджуючи територію області, так? І паспортизованих пляжів у нас на сьогоднішній день збільшилась кількість тільки на 2 пляжі, на превеликий жаль. На слайді представлені громади, де жодного паспортизованого міста немає. Тому звертаюся з проханням відповідні доручення.